На юге Одесской области продолжаются работы по восстановлению асфальта на основных транспортных артериях. Одна из таких трасс – дорога, которая соединяет Татарбунарский и Белгород-Днестровский районы и проходит через курортные поселки в непосредственной близости от Тузловских лиманов и Черным морем. Работы ведутся на 15-километровом участке между селами Желтый Яр и Приморская. Ремонт профинансирован в полном объеме. Це 62 мільйони з державного бюджету і 290 мільйонів з кредитної постанови. На сьогоднішній день там ведуться роботи по влаштуванню основи з ЧПС. Це буде два шари по 12 сантиметрів. Далі буде влаштовуватися вирівнюючий шар, так званий нижній шар асфальтобетонної суміші, товщиною в 10 сантиметрів. І накриватися вже буде фінішним шма, асфальтобетонним шма в 5 сантиметрів. К августу эти 15 километров обещают полностью отремонтировать. Судьба 12-километрового участка этой же дороги от села Шаба в направлении к Приморскому будет решаться на тендере в ближайшее время. На финишной прямой работы на 15-километровом участке трассы от Арциза до границы Арцизского и Тарутинского районов. Его планируют сдать в эксплуатацию к середине лета. Сейчас трассу покрывают верхним слоем щебеночно-мастичного асфальтобетона. Це вже третій рік, здається, як вона ремонтується, але вона спочатку ремонтувалася дуже повільно через дуже значно великий брак коштів, недостатнє фінансування. І тому в цьому році вже виділена максимальна вже сума. Для закінчення робіт нам необхідно 139 мільйонів. Частина коштів була передбачена держбюджетом і частина коштів, 70 мільйонів, була передбачена кредитною постановою. Тобто цих коштів вже достатньо для того, щоб ми закінчили і середнє літо дорогу було повністю здано.